Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Ніж. Сьогодні приготуємо скумбрію в тандирі. Якщо ви не знаєте, що таке тандир, то це така піч, вона вертикальна. Зазвичай використовується в східних стравах. Казахстан, Узбекистан, Китай навіть теж користується такими печами. Ну і ми не відстаємо від світу, теж користуємось тандиром, але зробили його власними руками. Можете подивитися це відео, як ми його робили. Ну а приготуємо зараз скумбрію. Скумбрія у нас куплялася заморожена. Це атлантична скумбрія. У неї дуже багато корисних якостей, дуже багато омега-3. В цілому це дуже смачна риба. Вона може використовуватися з будь-яким гарніром. Мені подобається вона з салатами. До речі, скумбрія вже не один раз теж готував на каналі, подивіться це відео. Тандиром я вже давно користуюся, колись я придбав ось такі ось решітки для риби. Ця ручка була виправлена і тут дерев'яний держатель був, але краще його зігнути. Сюди ми розташовуємо рибу, а так ось вішаємо в тандирі. Вона чудово буде готуватися. Закладаємо нашу рибу в решітку. До речі, рибу я вже розморозив, почистив. Розмерзається вона дуже швидко, приблизно 30-40 хвилин. Просто покласти її до умивальника, і вона буде готова до приготування. Я її завжди кладу спинками друг до друга, накриваю. До речі, хто не знав, скумбрія, вона живе в соленій воді, в холодній воді. Тобто вона дуже м'ясиста, в неї гарний смак. Тож маринаду для цієї риби не потрібно. Ну, по крайній мірі, я його ніколи не використовував. Мені подобається смак самої риби. І навіть солі не потрібно сюди додавати. Що єдине я додаю, це лимон. Але це в кінці буде, коли риба буде повністю приготована. Тож, коли до вас їдуть друзі або родичі і треба швидко щось приготувати в великій кількості, головне, щоб це було ще смачно, то тандир вам завжди стане в нагоді. А скумбрія і смачна, і швидко готується. Ми заклали дрова в тандир. Бачите, він весь почорнів. Після того, як він побіліє, він набирає температуру. І це дає нам змогу готувати дуже смачні страви в ньому. Скумбрія доволі жирна риба, і при приготуванні жир капає на вугілля, його там багато. Тобто треба прибрати гарно доступ кисню. Ми закрили піддувало, плотно закрита кришка, але все ж таки треба подивлятися, щоб не було вогню. Але вона вже, бачите, почала смажитися, коли який чудовий йде дим, жир капає на вугілля. Ще одною перевагою скумбрії є те, що вона жирна риба. Коли її готуєш в тандирі або в духовці, її майже неможливо переготувати. З неї просто більше вийде жиру, але вона буде завжди смачна та не суха. Тож, знаючи свій тандир, я готую приблизно 20 хвилин. Але перевіряю, іноді достатньо 15, а іноді, коли взимку, морози, і тандир не так швидко сильно прогрівся, іноді потрібно 25, майже 30 хвилин. Тож експериментуйте з власним тандиром. І не забувайте подивитись відео, такий тандир можна зробити своїми руками. І ось минуло 20 хвилин. Подивимося на наше. А? Яка смакота. Дивіться, це ж прелість. Знімаємо. Так, обережно, вона гаряча. Іноді вона трошки прилипає, достатньо так постукати. Перевертаємо. З іншої сторони теж. О,
А потім беремо, от так ось відкриваємо, і вона випадає. І таке ж робимо з наступним. Ну і ось така скумбрія, макота, виходить в тандирі. Додаємо лимонного сіку. Це, по-перше, дуже смачно, поєднання соку лимона та риби. А для скумбрії це ще й необхідно, тому що скумбрія жирна, і лимонний сік трохи пригнічує оцей смак жиру. Ну, скуштуємо. Дивіться, розбирається, вона вся пропеклася, приготувалася. Макота. Треба довше знімати, бо тут желаючих багато, я хоч поїм. Ну, скумбрія, що тут сказати? Смак неймовірний. Готуйте. В тандирі вона виходить шикарно, смачно, класно. А саме головне, це швидко та зручно. Ви можете займатися своїми стравами, поставивши скумбрію в тандирі. Готуватись у вас є там 20 хвилин або 25. Ви приготуєте за цей час салат або накриєте стіл. Також ви можете займатися своїми справами, поки тандир буде горіти, для того, щоб набрати температуру. Готуйте та смакуйте. Всім пока!